Карл Волох. Минулого тижня я почув про це від ізраїльського дипломата і про всяк випадок засумнівався. Сьогодні отримав підтвердження з Генерального штабу, тому розповідаю. Ізраїльтяни виконали всю свою частину домовленостей щодо створення системи раннього сповіщення про повітряні атаки. Система прекрасно працює, з одним маленьким «но». Вона функціонує в тестовому режимі, бо в Міністерстві оборони вже декілька місяців ніхто не підписує відповідний меморандум. Я вам всоте наголошую, інституційна неспроможність влади – біда навіть гірша за корупцію. Цитую Заулух, джерела в команді Зеленського кажуть, що він втомився від Шмигаля. Про це повідомили «Українську правду» поінформовані співрозмовники у команді Зеленського. Юрій Луценко, я за зняття Шмигаля з негайною його мобілізацією та відправкою на фронт десь під Торецьк, щоб день і ніч просив у блогерів закрити збір на дрони та пікапи, які його підлеглі так і не відправили у війська. Чи треба знімати Шмигаля? Звичайно, ми живемо в країні кривих дзеркал, де давно відкинуті конституційні положення про Кабмін як окрему гілку влади. Конституційні положення про Кабмін як окрему гілку влади, що формується парламентом, і яка підзвітна йому. З 2019 року у нас і голова Верховної Ради, і прем'єр щось типу радянських народних засідателів в судах, яких називали кивалами. Що скажуть на те й кивали мовчки? Міняти тих кивал – марудна справа, міняти треба авторитарну систему Зеленського-Єрмака, яка править за декораціями кивал Стефанчука і Шмигаля. Але це можна зробити лише на наступних виборах. Тож питання, чи доживе до них країна при тих кивалах на ключових посадах. Ніколи не забуду, як прем'єр минулої осені зібрав міських голів обласних центрів, щоб забрати в них ПДФО. Мери доводили, що ці гроші постійно йдуть у війська на важливі цілі, які не фінансує держава. Шмигель по-барськи погортав звіти і гнівно кинув. А що це за сотні планшетів та плазм у ваших звітах? Вони там що, в комп'ютерні ігри у окопах грають? Футбол дивляться? Мери офігіли. Прем'єр, воюючий вже другий рік країни, не знав про дрони, управління боєм, системи наведення арти. А ви хоч раз в бригадах були, нарешті подав голос один мер. Я прем'єр-міністр. Це не моя функція, відповів Шмигаль. Ця система призвела до того, що країна отримала ще один фронт в тилу. Бо некомпетентність, мародерство і безпорядність уряду в м'яких кріслах все сильніше б'є в спину тим, хто б'ється насмерть в окопах. Уряд отримав від українців і західних союзників 1 мільярд доларів на фортифікації. Де вони? 1,5 мільярда на дрони. То чому всі волонтери закривають це замість держави? 1,5 мільярда на захист енергетики, а там повний саботаж. Я розумію, що і наступний прем'єр буде в тій же системі кварталократії. Але може він матиме хоч трохи совісті, щоб хоч трохи більше пам'ятатиме, що уряд має працювати на армію, а не на схеми офісу та слуг. Я маю також надію, що кожна відставка зеленого кивали відкриває українцям очі, король голий. Тож я за зняття Шмигаля, з негайною його мобілізацією та відправкою на фронт десь під Торецьк, щоб відчув там ціну заритих перед війною своїм лизоблюдським підписом десятків мільярдів у асфальт замість ракет, щоб на власну спину взяв якість непідготовлених фортифікацій, щоб поспав узимку під окопну свічку, яка стане єдиним джерелом світла і тепла через завалений ним захист енергетики, щоб день і ніч просив у блогерів закрити збір на дрони та пікапи, яке його підлеглі так і не відправили у війська. Акта ест фабула. Вистава завершена. Я не виключаю, що кадрові ротації будуть, але всю відповідальність за цю кадрову чехарду, яка відбувається на рівні виконавчої гілки влади, несе монобільшість і безпосередньо президент України, тому що саме він призначає та звільняє. Більше того, звільняє навіть без будь-яких звітів перед парламентом, який голосує, якщо це питання погоджено Офісом Президента і просто номінально спущено для голосування до парламенту. Володимир Ар'єв, уявляєте речника Білого Дому, у якого брат відділ? Або речника президента Ізраїлю з братом в Хамас? А речника президента Ірану з братом в Мосаді? Отож,
а Подолюку можна. Він, який все життя працював на просування російських наративів, який мав брата Грушника, не просто говорить від імені Офісу Президента, а їздив на перемовини до Стамбулу у 2022-му, з посиланням на які Путін тепер вимагає поступок від України. Вся проросійсько-регіональна тусовка ефективних менеджерів Офісу Президента на кшталт Єрмака, Татарова і Шурми змінила косоворотки на вишиванки. Але консерви, підготовлені Грушниками, навчені бути хамелеонами, щоб у визначений момент завдати найбільшої шкоди. Наприклад, створити з мобілізації страшилку, вивести мільярди на закупівлю зброї та боєприпасів, які потім не були поставлені, розвести корупцію на фортифікаційних спорудах, відбудувати репресивну корупційну систему а-ля РЮС в правоохоронних органах та спецслужбах і провалити адаптацію енергосистеми до рашистських атак. Можна багато що згадати, але вони працюють і далі, а інфомережа Подоляка в цій гібридній війні тим часом продовжує нищити українські патріотичні сили і інституції. Юрій Луценко. Зате хоч у когось на Банковій рідний брат був на війні. Правда, не з того боку, але ж какая разниця? Валерій Прозапас. Після спілкування з підприємцями з'явилась ідея для реаліті-шоу «На єдиному». Гетьманцев позбавляється доступу до своїх мільйонів і зелених конвертів, відкриває собі ФОП за рандомним напрямком і на загальних умовах намагається вижити згідно правил, які сам встановив своїми руцями. Вихід з шоу тільки після потрапляння до клубу білого бізнесу. Вікторія Сюмар. Що мене найбільше вразило на виборах в Британії? Не повірите, бюлетень. Їх не можна було фотографувати, але це простий папірець, який можна роздрукувати будь-де, зі списком кількох кандидатів. Ніяких тобі корінців, печаток і водяних знаків. І коли я запитала, це ж так легко сфальсифікувати, мені відповіли, так, але ми тут такого не робимо. Вичерпна відповідь. Тут будь-які спроби фальшувати вибори означають смерть для будь-якого політика, політично. Другий мій подив – це заява Ріші Сунака відразу після виборів. «Це суто моя провина», – сказав він, – «що так багато депутатів-консерваторів, які тяжко працювали на своїх округах, втратили свої мандати. Всю відповідальність за провал партії на виборах я беру на себе, бо не зрозумів вчасно такий великий запит суспільства на зміни. Чому це здивувало? Бо відповідальність – взагалі не популярне слово в українському дискурсі відносно самих себе. Ну і третє – люди. Все тримається на волонтерах. Від кампанії кандидатів до муніципальних округів. На фото жінки, які просто готуються розносити листи нагадування, що саме сьогодні вибори і не пропустіть їх. По скриптум. Розказую одному британському експерту про те, як багато технологій фальсифікації принесли в Україну російські технології. І як багатьом це сподобалось. Ну, вас більше не будуть фальсифікувати вибори, каже він. Чому? Це ж вже майже типова історія. Ви навіть не уявляєте, під яким ви будете мікроскопом після війни, каже він. Надто багато людей у вас повірили. Всі можливі західні спостерігачі будуть у вас. І ви мусите довести, що Україна є демократією. Власне, доводити це доведеться постійно. Дай Бог, кажу я, це точно більше треба нам. Роман Маскаль. Ріші Сунак не здавав 20% території Британії ворогу, але він вибачився перед своїми виборцями. Зеленський з 19-го пролюбив усе, що тільки можна. У 22-му здав Російській Федерації більше, ніж 20% території і до сьогодні вважає себе незламним та потужним бонавтіком. Різниця між цивілізованою і дикою країною. Зеленський мріяв завершити війну абсолютною перемогою та згодом піти з політики, заявляє РБК «Україна» з посиланням на джерела. Твіттерянин Хецеллер. Всі ми до сих пір знаходимось в заручниках хибних уявлень Зеленського про себе і про свої здібності. Євген Копилов. Краще б він мріяв ніколи не приходити в політику взагалі. Ігор Кондратюк. Багаторазовий ухилянт вважав себе офігенним полководцем. Це ж типова манія величі і зіркова хвороба в одній особі. Твіттерянка Людина. У людей із залежностями відсутність самокритики – поширена проблема.
На жаль, я можу констатувати, що дійсно в нашій парламентсько-президентській республіці вперше в історії від початку нашої незалежності фактично обнулено суб'єктність парламенту, тому що дійсно нас з одного боку підганяються сесійні дні під закордонні відрядження керівництва парламенту, да, з іншого боку в нас тріщить по швах так звана монобільшість і не спроможна без підголосовувань від ОПЗЖ, які зараз там попереіменовувались, поперефарбовувались, набирати необхідну кількість голосів за ухвалення тих чи інших сумнівної якості законопроєктів. Я президент згідно українського законодавства. Єрмак потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. Володимир Ар'єв, все, немає поганої свити при хорошому королі. В інтерв'ю Bloomberg Зеленський однозначно повідомив, що Єрмак є менеджером, який виконує його вказівки. Отже, відповідальність за все, що робить керівник Офісу Президента, його підлеглі, несе особисто Зеленський. Запам'ятаємо, ніхто його за язик не тягнув.